Тею. Я Android LH. Виготовлена з використанням титанового каркасу та синтетичного кремнієвого желе для максимальної подібності на людину. Навмисно не збирав прямо все, що в мене є, а як ви бачите, наприклад, деякі вистави представлені взагалі одним костюмом. Я думаю, що для якогось загального розуміння настрою вистави я повибирав по одному ескізу, вони всі різні. Я намагався, щоб виставка була різноманітна. Тут є вистави, які я ставив в різних театрах в різні роки, десь протягом 10 років, мені здається, приблизно, ну так, десь від 2011 року. Багато хто працює суто заради прем'єри і вважає, що тільки вистава є результатом роботи художника. Але мені здається, що процес не менш важливий, що має приносити якесь певне задоволення сам процес створення. Тому що вистава – це створення світу. А хіба можна створити щось хороше, якщо цей процес створення є нецікавим?